У Сумах затримали крадіїв номерних знаків. Чоловік, який вийшов з під'їзду на вулиці Інтернаціоналістів, побачив, як двоє невідомих знімають номерні знаки з автомобіля його товариша. Помітивши його, ті забрали номерний знак та кинулися навтьоки. Прибувши на виклик, екіпаж патрульних помітив двох юнаків з відповідними прикметами, які бігли вулицею. Під час поверхневої перевірки у них виявили папірець із написом «Повернути номери можна за посиланням». Предмет, схожий на пістолет, а також викрутку і ріжковий ключ. Заявник упізнав обох юнаків. Ними виявилися 16-річні сумчани. Наразі тривають слідчі дії.